Дорогі телеглядачі! Вітаємося із вами нашим християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у другу неділю, по зісланні Святого Духа, ми спільно разом з вами переживаємо у євангельському читанні покликання Апостолів на службу перед Ісусом, на службу перед Богом. Ісус покликає їх словами, ідіть за мною. Я вас зроблю рибалками людей. Покидайте сіті. Покидають усе, що мали із Своєго надбання йдуть за Ісусом, ідуть за тим покликом Господнім. У своєму поклику Ісус не просто кличе їх стати свідками Його вчинків, дій, навчання. Ісус має на меті зробити їх правдивими рибалками людей. Він має на меті зробити із них правдивих апостолів, тих, які би не тільки були свідками вчинків і дій Ісуса. Але які самі своїми вчинками, своїми діями і словами могли би свідчити за Ісуса, свідчити про Бога, свідчити своїм життям. Це є мета і ціль покликання на апостольську службу перших учнів апостолів. Вони пішли за Ісусом, вони йшли своєю дорогою удосконалення, долаючи різні перешкоди, впадаючи, долаючи свої немочі, борячись із своїм недовір'ям. Долаючи свої людські пристрасті і пожадання, вони йшли, удосконалюючи себе. І тим дали нам приклад, що певного часу, як Ісус покликав своїх учнів на службу, апостольську кликаючи і нас, тими словами ідіть за мною, ходіть за мною. Кожен із нас став покликаний іти за Ісусом через дар хрещення. Ми, прийнявши Христа у своє життя, у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Пішли також на певну службу перед Богом, пішли у ту дорогу, котру нас Господь покликав. Ідучи за Ісусом, ми неодноразово йдемо до храму, неодноразово ми молимося, неодноразово ми промовляємо ті слова Господній молитви, неначе засвідчуючи, що пішли за Богом. Але в сьогоднішній день варто й запитати, чи тільки тим обмежується наше певне служіння перед Богом і для Бога. Чи у цьому? Ми обмежуємося у нашому житті як християни. Ісус покликав нас на те, до, до, до тої служби, до того служіння, щоб ми своїми вчинками засвідчили, що є учні Його. Придаємо собі, що каже нам Євангеліє. Словами Ісуса, по любові один до одного пізнають вас, що ви є моїми учнями. Господь нас закликає до любові, до любові ближнього. Сьогодні нам ракує Твої любові, у той час смутку. У час важкого нашого економічного і морального життя брокує нам любові і пошани один одного, як ніколи. Для нас, українців, було властиво, коли нам було важче. Ми гуртувалися і підтримували, уміли любити і шанувати один одного. Можливо, Господь допускає і це випробування, щоб нас, християн, удосконалити у любові. Існує такий приклад, де настоятель монастиря. Молився за своїх молодших монахів, покликаних, щоб вони стали також наслідниками неба. Бо святістю свого життя він уже був на порозі до неба, але хотів, щоб і його учні були там, де він. Певно, часу дає йому таке випробування і бачення своїх учнів. Були вони запрошені у місцеву парафію на свято, на святкування, на праздник. До місця, де був храм, треба було йти кілька кілометрів через ліс. Настоятель не дуже хотів відвідати праздник, але у сні йому було відкрито, що і він має бути там, але має піти за певний час після того, як його учні вийдуть у ту дорогу до храму на праздник. Так і зробив. Сталося так, що учні, по дорозі ідучи зустріли людину, яка стала побита невідомими грабіжниками. Людина, яка на півдороги села залишалася у лісі. Немічна, безсила, спроможні йти далі. Учні зустріли того чоловіка, він розказав, що я хворий, а ще й попався негідникам у руки, і не маю сили, обесилений. Ті подивилися один на одного кажуть: Вибач, не можемо ми тобі допомогти, бо поспішаємо на праздник. Маємо бути вчасно, маємо бути там, де будуть нас очікувати багато людей. Спішимо. Вибач, поспішили. За ним йшов настоятель. Зустрівши того немічного чоловіка, довідався про його біду, довідався, що учні проминули його, взяв його на свої плечі, ніс до села. Йому було важко йти, бо сам старший віком, і сили немає, і чоловік той важкий. Але чим більше наближався до села, тим той чоловік ставав для нього легшим, тим менше тягару і прикросте він йому завдавав. А коли дійшов до села, то дивиться, що він в село сам входить, а тоді відчув і почув голос Божий. Коли учні Твої будуть чинити так, як Ти вчинив, то стануть наслідниками неба. Ісус промовляє до своїх учнів, промовляє у тому навчанні, зроблю вас рибалками людей. Коли слова мої берегти, коли слова ви мої збережете, коли слова мої, мої виконаєте, правдиви будете моїми учнями і послідовниками. На інший день, напевно, Ісус і к нам промовляє, щоб ми стали послідовниками Ісуса не тільки думками. Не тільки почуттями, бажаннями, але стали правдивими, учнями, наслідниками Ісуса у виконанні Його слів, у виконанні Його волі. Один маленький приклад запитання. Завжди ми спішимо до храму на зустріч з Ісусом. Завжди у службі Божій ми прагнемо Його зустріти, почути, побути з ним. Але нинішній день хотілося б запитати кожного, чи уважно ми чуємо на службі Божій текст Євангелія? Це не просто слова, це не просто уривок святого Письма, який ми, то, ми читаємо. У службі Божій сам Ісус звертається до нас через читання святого Письма, устами священника у храмі. Сам Господь промовляє до нас. Чи зауважуємо ми ті слова? Чи чуємо ми їх у часі служби Божої? Чи протягом тижня ми стараємося виконати ті слова, виконувати, жити згідно з тих слів, з того навчання, яке нам, Ісус, у неділю. Розповідає, говорить до нас, до нас промовляє. У цю неділю ми також будемо особливий погляд звертати на святе причастя, на Пресвяту Євхаристію, на тіло кров Господню, яке нам Ісус залишив, промовляючи, що я буду з вами по всі дні вашого життя. Ісус направду перебуває з нами у кожному храмі, у кожній службі Божій, у Пресвятій Євхаристії, приходить до нас Ісус Живий. Приходить до нас Ісус, який покріпляє нас у тій дорозі життя, промовляючи кожну разу ті слова, хто є моє тіло, хто п'є мою кров, Той перебуває в мені, а я перебуваю у Ньому. Того я воскрешу останнього дня. Перебуваємо у Бозі, перебуваємо у Божій любові. перебуваємо як ті, котрих Ісус покликав: Словами йдіть за мною через тайну хрещення. Перебуваємо з Ним у своїх діях, вчинках, томках помислах і бажаннях перебуваємо із Богом. І коли у земному житті будемо з Ним перебувати, то у вічності з ним будемо завжди. Нехай ця неділя у цьому нас укріпить. Дякую вам за увагу і прощаюся із вами, роїте глядачі, нашим християнським привітанням. Слава Ісусу Христу!